Прошу встати, суд іде. Доброго дня, прошу сідати. Шановні колеги, ви отримали проєкт порядку денного засідання на 31 січня 2019 року. У мене буде наступна пропозиція. Питання шосте, яке у нас заплановано останнім, я пропоную перенести у зв'язку з тим, що у нас по поважним причинам хворіє декілька суддів. Питання важливе, воно має вирішитись повним складом суду. Підтримується? У мене шосте, Вадим. На зворотній. Сергій Володимирович, на той стороні. На той стороні. На той стороні. Ви розумієте, про що йдеться. Отак? Добре. Ви розумієте, про що йдеться, да. Далі, щодо питання четвертого. Я пропоную поставити другим. Після закінчення зараз відкритої частини. Щодо внесення змін до структури штатного розпису секретаріату. Бо терміни. Всі погоджуються? Можу ставити на голосування? Микола Іванович. На його порядку обговорення порядку денного. Я... Не є заперечення щодо включення до порядку денного засідання Конституційного суду питання про розгляд заяв про звільнення Бауліна та Вдовиченка у відставку. У поданому головою суду Станіславом Шевчуком порядку денному сьогоднішнього засідання воно значиться під номером 5, як ви бачите. Я пропоную це питання до порядку денного засідання суду не включати, бо вважаю, що для розгляду Конституційним судом питання про відставку Юрія Бауліна і Сергія Вдовиченка відсутні правові підстави. Річ у тім, що питання про закінчення суддівських повноважень Юрія Васильовича Бауліна і Сергія Леонідовича Вдовиченка було вирішено відповідно до Конституції ще в червні 2017 року. Хочу нагадати, що у 2016 році до Конституції України були внесені зміни щодо правосуддя, і цими змінами передбачено, зокрема, пунктом 8 перехідних положень таке, що судді Конституційного суду України, призначені до набрання чинності законом України про внесення змін до Конституції України щодо правосуддя, тобто до 2016 року, продовжують здійснювати свої повноваження до припинення повноважень, наголошую, або звільнення у порядку, передбаченому статтею 149 значком 1 Конституції України без права призначення повторно. В свою чергу стаття 149 Конституції України передбачає два види підстав закінчення суддівських повноважень. Частиною першою передбачено підстави припинення повноважень судді Конституційного суду, а частиною другою цієї статті підстави звільнення. 3 червня 2017 року повноваження суддів Конституційного суду Бауліна і Довиченка були припинені відповідно до пункту 1 частини 1 статті 149 значком 1 Конституції. Микола, ще вибачаюсь. А я в порядку обговорення. Ми маємо цих питань. У зв'язку із закінченням строку їх повноважень. Я хочу показати документ, Станіслав Володимирович, вам, бо ви ініціатор цього питання. Ось документ розпорядження голови Конституційного суду України 30 травня 2017 року, номер 49/1/2017 КТМ про припинення повноважень Бауліна Юрія Васильовича. Відповідно до пункту 1 частини 1 статті 149 значком 1 Конституції України припиняю повноваження судді Конституційного суду України 3 червня 2017 року у зв'язку з закінченням строку повноважень ВО голови Конституційного суду Баулін. Далі йде два розпорядження від 6 червня, підписаних виконуючим обов'язки голови Віктором Васильовичем Кривенко, про припинення повноважень та виплату грошової компенсації Бауліну і Вдовиченку. Відповідно до пункту 1. Микола, скільки вам треба часу? Ми сказали це питання. Я не був ініціатором цього питання. До мене звернулась комісія. Шановні колеги. Я завершую. Ви завершуєте? Я завершую. Якщо комісія, то буде обговорення. Якщо комісія знову звернулася, то буде обговорення. Статті 149 значком 1 Конституції України припинити повноваження судді Конституційного суду України Бауліна Юрія Васильовича 3 червня 2017 року у зв'язку з закінченням строку повноважень. Вказані розпорядження ні Бауліним, ні Вдовиченком
у судовому порядку оскаржені не були, хоча вони, як були не згодні, могли скористатися таким правом. Але після видачі таких розпоряджень вони не пішли не до суду, а пішли в пенсійний фонд. Оформили собі щомісячне довічне утримання судді, яке отримують вже майже 2 роки. І вони зараз не перебувають на посаді судді Конституційного суду, а тому якесь повторне звільнення за Конституцією неможливо в принципі. Відтак я пропоную, пропоноване вами, Станіслав Володимирович, питання про розгляд заяв про звільнення Баулліна Довиченка у відставку у порядок денний засідання суду не включати у зв'язку з відсутністю конституційних підстав для такого розгляду. Дякую, Миколаївич. Дякую, Миколаївич. Шановні колеги, ми це питання вже перенесли. Далі це було... А тепер вже давайте проголосуємо за порядок денний. Ні, я... Давайте, колеги, хто за? Ми... Так, хто за пропонований порядок денний? А ви позбавляєте слова? Ну, ми порядок денний, ми ставили це питання. Станіслав Володимирович, коли вам щось не подобається, ви починаєте позбавляти суддів права. Ви запропонували обговорити порядок денний. Що значить, мені не подобається? Ми, у нас пряма трансляція. Давайте перейдемо приватно для обговорення. Ви що, використовуєте трибуну, щоб знову мене звинувачити в таких речах, які не робили? Ніхто нічого не використовує, обговорюється порядок денний. Запропоноване вами питання. Все, питання це знято. Голосуємо, Ігор Дмитрович, ну давайте. Я дякую, пане голово. Ви зняли це питання через те, що ви сказали, що воно надзвичайно важливе і що наразі в залі відсутня частина суддів. Однак питання це знімати потрібно зовсім з інших підстав. І ви їх щойно назвали. Ви сказали, що це питання було ініційоване постійною комісією. В матеріалах справи, які нам роздали вчора, є витяг з протоколу засідання постійної комісії з питань регламенту і етики. Цитую. Ухвалили спрямувати голові Конституційного суду України матеріали, що надійшли до постійної комісії з питань регламенту та етики Конституційного суду України про розгляд заяв про відставку Баулліна та Вдовиченко. Рекомендувати голові Конституційного суду України скликати спеціальне пленарне засідання. Оскільки я приймав участь в цій комісії, я стверджую, що ніяких таких рішень комісія не приймала. Ні спрямувати, ні рекомендувати. Голосування в цій комісії за це не відбулося. Тобто ми маємо справу з сфальсифікованим документом. Оце підстава для того, щоб перенести це питання. Олександр Миколаївич, будь ласка. Я також член цієї комісії, ніякого там фальсифікування не було. Голосування не було. Я пропоную зараз затвердити порядок денний, який пропонує голова суду з зняттям питання пункту номер 6, а потім будемо розбиратися. Так. Голосуємо, шановні колеги. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Не голосує, Сергій Володимирович. Прийнято. Дякую. 14.